поклоняємось, вас шануємо, вас віншуємо щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віднині за рік та від року по вік. Щедрим вечором, святим вечором! Мир тобі, українська хато! Хай вам буде будень, свята, і любов, і ласка втіха. Хай минають вас всі лиха. Прийшли щедрувати та щастя вам побажати. Добрий вечір тобі, пане господар! Появився новий рік, веселіший, як торік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує. Хай щастить усім в усьому, і завжди, і всюди. Гарний настрій у всіх буде, на свята і в будні. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості щедрий добрий вечір. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золотіє руки. Щедрий вечір, добрий вечір. Що вдячка, вдячка, три стоги стоять, один сів пшениці на паляниці, другий сів гречки на варенички, а третій овса та й колядка вся. Будьте здорові! Загляда, кояда, кояда, дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, візьму вода за рога, та й виведу за поїсть, та й випишу правий їх. Будем рогом зубити, з воликом ходити, святим вечором. А чи ти будеш козу водити? А ви дозволяєте? Дозволяємо! Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, де коза хвостом, там жито кустом. Мем! Я дуже, вас би було так коза вмерла. Я лікар ще старої науки, усі болячки лікую. Ну, це невідома хвороба. Хоча був оце в мене один хворий. Каже мені, ходити не можу, ходити не можу. Але ось після отакого укола встав і побіг як зайць. Коза, сіра я, біла я, ой, розходилась, розвеселилась, по всьому дому, по веселому. Я коза периста, маю років 300, всіх у ріднім краю бажаю врожаю, зі святом вас вітаю. Ой, сіра я,
так гречно нас приймали. Медом сладким пригощали. Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати. Хай в нас і в вас все буде.